Я хочу сказати своїй жінці дякую за те, що вона мене народила синочка, третього в мене синочка. Звати його Лев. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всі ми також свідомі того, що наше земне життя тут обмежене. Воно має початок, має своє закінчення. І Господь Бог, бажаючи, щоб людина була повною, щасливою, дає можливість людині жити вічно. І цю можливість людина в таїнстві хрещення отримує як перспективу, як завдаток, як кредит, який Господь Бог їй дає. Для того, щоб вона могла протягом свого життя використовувати цей завдаток, для того, щоб заслужити собі на це вічне життя. Через 20 років ти на мужній лев, гарний, симпатичний. Левчику, бажаю тобі здоров'я, любові. Щоб ти 20 років подружився. Ми дуже раді, що ти виріс такий, народився такий здоровенький, гарненький хлопчик. Ми тобі бажаємо, щоб через 20 років, ти як будеш переглядати це відео, щоб ти був не менше красивий, не менше усміхнений, не менше успішний, ніж твої батьки. Я, як твоя тітка, бажаю тобі щастя, здоров'я. Бажаю тобі рости здоровою, щасливою дитиною. Такою дитиною, яка би собі нічого не відмовляла ніколи. Бажаємо, щоб небо завжди було в тебе мирним, щоб завжди всі твої рідні, близькі, друзі, знайомі були здорові, щоб всі любили тебе, поважали, шанували. Щоб у тебе все гарно склалося, щоб ти любив маму і тата і поважав їх, був достойним сином своїх батьків, здобув гарну освіту. Щоб він зустрів дуже гарну дівчину, така як моя жінка. Все, коротко і понятно. А я бажаю йому здоров'я міцного і щоб він для своєї сім'ї робив все максимально, як робить його тато. Щоб він брав приклад свого тата, ну і звичайно був ще кращим, чим тато. Дякую.